21 рік за ґрочення, на двох – за умисне вбивство таксистки. У Різдвяну ніч 2018 року 23-річний хлопець та його 21-річна зведена сестра зарізали таксистку. Тіло жінки викинули у Смілянській лісосмузі. Про це повідомляє прес-служба Соснівського районного суду. Там зазначають, обвинувачений заздалегідь готувався до злочину. Він придбав в аптеці рукавички та взяв із дому кухонний ніж. Біля торговельного центру Черкас зловмисники сіли в автомобіль 41-річної Ірини Чуприни. Після поїздки в один із дворів південно-західного району пасажир вбив таксистку, перетягнув її тіло на заднє сидіння автівки та вивіз із міста. Зловмисники до ранку каталися на краденому автомобілі, опісля ж залишили його поблизу ТРЦ «Черкас». Обвинувачена свою провину визнала лише часткову у тому, що допомагала приховати злочин. Хлопець стверджував, вбивство спонтанне. Чоловіка покарали до 13 років позбавлення волі. Водночас його сестру заґрочили на 8 років. Для обох присудили конфіскацію майна. Протягом місяця винуваті вбивства можуть подати апеляційні скарги. При яких обставинах буде бути людина? Дуже п'яний, зарізав ножом.